У соціальних мережах розгорілась дискусія щодо фасаду нової будівлі Київського драматичного театру на Подолі, яку будують на Андріївському узвозі і планують офіційно відкрити у березні наступного року. Отвратительно! Як будто я з тила зайшов откуда-то. Це навіть не фасад. Нам нравится. Очень нравится. Да. И вообще один из любимых архитекторов. Один из лучших архитекторов Украины. Тут нечего подобываться. Тут нечего подобываться. Это элементарно просто металл. Кровля металлическая, только она вертикальна. Это европейская современная архитектура. Просто многие люди, ну, не знакомы наши. Вот. Мало кто там бывал, мало кто видел. Ужас. Ужас. Потому что нету здесь красоты. А что вы хотели тут бачити? Вот, видите, красота. Вот хотя бы повторят. Інвестиції в будівництво театру склали 165 мільйонів гривень. Головний архітектор проекту Олег Дроздов розповідає, це буде перший в Україні театр, який дасть можливість людям з обмеженими можливостями відвідувати вистави. Для людей з вадами слуху будуть встановлені екрани з титрами. Для осіб з вадами зору – прилади для тактильного сприйняття історії, яка відбувається на сцені. Висота театру обумовлена вимогами сценічного обладнання. Страсти разгорелись, когда никто ничего не видел, да, то есть, знаете, там висела так бы картина, да, а сам портрет был завешен, и были видны края паспорту. Да. Хотелось пересмотреть отношение от такого барочного дворца, который там был, в такой какой-то современный такой общественный центр, да, ну, которыми являются современные театры. Там, в общем, сделать такое демократичное место, очень какое-то удобное, открытое и такое коммуницирующее с улицей. Я очень благодарен, что наши труды, в общем, такое пробудили общество, да, и такая развернулась очень горячая дискуссия вокруг этого всего, вокруг нашей профессии, вообще дисциплины города. У нас, на жаль, розуміння ситуації, смаки такі, що люди радше хотіли би щось от псевдоісторичне, аніж інакше сучасне. Чи це тому, що Київ традиційне місто, чи це тому, що рівня культури бракує, чи це тому, що, я думаю, що це скоріше саме тому, що просто була відсутня комунікація, потрібна в потрібний час, потрібного рівня, з потрібними повідомленнями, кваліфікованими і якісними. Це комунікаційний провал певною мірою.